Футболісти збираються на штучному полі, перепасовуються, розминаються, цілять по воротах. У фінальному етапі розігруватиметься два кубки – малий та великий. Про формат футбольних матчів розповідає головний суддя Леонід Ізбаш. Фінальна частина турніру по збору коштів. Фінальна частина проходить на стадіоні для гри 8 на 8. Тобто воно менше, ніж стандартне поле, більше, ніж поле для міні-футболу та футзалу. Формат фінальної частини – це всі команди, які приймали участь, вийшли в фінальну частину. Всі команди, які другі місця займали, вони зараз грають між собою і грають за немалий кубок цього чемпіонату. І команди, які зайняли перші місця, вони вийшли в турнірній таблиці, вони будуть грати за перші місця великого кубку даного турніру. Емоції, штанги, травми, голи. Команди вносили по 1800 гривень, допомагали волонтери та інші. Хтось грошима, хтось з організацією матчів, водою, смаколиками, закупівлею кубків, грамот тощо. Ми, звісно ж, побалуємо сьогодні нашими вкусними піцями, які зовсім-зовсім уже з пилу жару будуть привезені сюди на місце проведення турніру. Але це пізніше. Дві команди зіграли у нічию. Визначатимуть переможця серією пенальті. Фінальний етап неодноразово переносився через обстріли міста. Співорганізатор турніру Володимир Пономаренко суму, яку зібрали, не називає. Чоловік говорить, що фінансовий потік одразу на рахунок призначення. У нас участвує 18 команд. Тобто команди заплатили взноси. Хто хотів, звісно, мог оплатити більше. Тобто гроші средства зібрали, автомобіль вже приобрели. Капітан команди Аміна про благодійний турнір говорить так. Вийшли в фінал у упорній боротьбі. Зіграли в полуфіналі нічию, в пенальті виграли. Вот, в принципі, как бы довольны. Единственное, конечно, що ждали 2 недели в фінальній частині, так як типа не могли провести із-за обстрілів. Організатори розповіли, що в малому кубку перше місце посіли патрульні поліцейські, друге Аміна, третє Фенікс. Великий. Найвлучнішими виявились гравці з Варварівки, команда «Глобал» з Шевченкового і третю позицію посіла команда одного з миколаївських барів. Олександр Гордієнко, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.